Добрий день, українці! Великдень – це головна подія церковного року для всіх християн. Сьогодні важливість цього свята відчувається як ніколи, адже вся країна від Сходу до Заходу об'єдналася, щоб перемогти ворога. Підтримуємо захисників України та залишаємось вдома задля нашої з вами безпеки. Під час війни в містах та селищах України триває комендантська година. Сьогодні, 23 квітня, з 7 вечора до 5 ранку 24 квітня Донецька, Запорізька, Луганська, Миколаївська, Харківська, Херсонська області закриті для пересування громадян. В центральній частині країни та західних областях комендантська година починається трохи пізніше. Вінницька, Волинська, Дніпропетровська, Житомирська, Закарпатська, Івано-Франківська, Київська, Кіровоградська, Львівська, Одеська, Полтавська, Рівненська, Сумська, Тернопільська, Хмельницька, Черкаська, Чернівецька та Чернігівські області та столиця міста Київ закриті з 11 години вечора 23 квітня і до 5 ранку 24 квітня. На Великдень, починаючи з 5 ранку, всі українці можуть завітати до храмів своїх міст. Цього року, як і попередні роки карантину, Великодні богослужіння відбуватиметься онлайн. Сьогодні, у суботу, о 23:30, кожен охочий зможе долучитись до богослужіння з Михайлівського Золотоверхового собору в Києві в ефірі національного марафону «Єдиних новин». На Великдень, о 7:30 ранку, кожен вірянин зможе подивитись онлайн-трансляцію богослужіння Української греко-католицької церкви з Патріаршого собору Воскресіння Христового у Києві в ефірі національного марафону «Єдиних новин» та Суспільному телеканалі «Культура». Залишаємось вдома, підтримуємо один одного та віримо у нашу перемогу. З прийдешнім святом Великодня!